Цим дням, за які Бог створив землю, присвятив персональну фотовиставку архітектор Іван Коляда. У 1992 році автор прийняв хрещення, що значно вплинуло на його світогляд. У своїх роботах він не лише ділиться красою, яку створив Господь, а й шукає сенс нашого існування. Такі виставки важливі та особливо актуальні зараз, вважає відвідувачка Зумрад, яка прийшла ознайомитися із експозицією. Це певні речі навколо нас, якими нас будуть згадувати і визначати через сторіччя після цієї події. І будуть визначати, що ми є ми, і ми є українці, і ми є черкащани. І це те, що ми робимо для перемоги. Це наш вклад в тому, щоб українці вижили і були тут, і була наша культура. І тому те, що тут відбувається, є зараз дуже важливим. Заслужений журналіст України Михайло Калініченко знає архітектора Івана Коляду тривалий час. Каже, коли доторкнувся до його творчості як фотографа, побачив і зрозумів її глибину. Стосовно глибинної філософії, воно якраз переплітається, його творчість. І будучи архітектором, я його знаю як гарно кваліфікованого, талановитого архітектора, але поряд з цим я розумію, наскільки архітектура йому допомогла бачити світ по-особливому. Юрій Лось, директор будинку архітектора, де триває виставка, поділився своїми враженнями та зазначив, фах архітектора вплинув на бачення автором композиції. Він бачить довершеність природи, і саме цікаве, я дивлюся, і мені згадуються вірші Тараса Григоровича Шевченка. «Світає, край неба палає, соловейка в темнім галі сонце зустрічає». Це бачив Шевченка, це бачимо ми, і зараз наші бійці боронять Україну, щоб це побачили наші діти і внуки. Автор Іван Коляда розповідає, присвятив виставку батькам, адже саме вони прищепили любов до природи і батьківщини. З дитинства у батька був такий фотоапарат, фотокор. Він фотографував сім'ю. Потім, мабуть, з першого класу почав нас до цієї справи навчати. І таким чином до сьогоднішнього дня у мене ця бацила любові до фото збереглася. Ми часто мандруємо, шукаючи красу за кордоном, але забуваємо, що маємо тут, в Україні, додає митець. Так званою тихою красою батьківщини він ділиться зі всіма відвідувачами. Немає тут пустель Африки, тут немає якихось фіордів Скандинавії, тут немає садів з Арабських Еміратів, а є наша гарна українська природа. Ірина Марченко, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».